Загальнонаціональна програма президента України Володимира Зеленського «Здорова Україна» має на меті популяризувати спорт і зробити його доступним для кожного. Однією із складових програми є проект «Активні парки. Локації здорової України». В межах програми на території всієї України обирають локації і будують спортивні майданчики. Сьогодні з метою реалізації проекту в Ужгороді заступник міністра молоді та спорту України Матвій Бідний. Вчора ми відвідали благодійний матч, що відбувався на користь потреб Збройних сил України. А сьогодні було кілька зустрічей, зустрілися з представниками місцевої громади, місцевими ентузіастами, меценатами, які вкладають кошти в спорт, які займаються розвитком спорту, масового спорту. Тому так досить цікаво, такі кілька днів. В ході візиту відвідали ряд спортивних локацій Ужгорода – стадіон «Минай», «Авангард», «Автомобіліст» та інші. Ці місця розглядають як базу для реалізації проекту «Активні парки. Локації здорової України». Також Матвій Бідний придивився кілька ймовірних перспективних місць під час ранкової пробіжки Ужгородом. Цей проект президентський «Активні парки. Локації здорової України». Ну і в цілому зараз політика міністерства, вона трошки змістилося в бок масового спорту, оздоровчо-рухової активності, спорту для всіх. І ми обговорили, є кілька думок, яким чином можна в місті облаштувати такі локації, на базі яких ми потім будемо додавати інфраструктуру, розкручувати і робити нові цікаві активності для жителів міста і всіх, хто сюди приїжджає. Ми знаємо, що сьогодні тут дуже багато переміщених осіб для того, щоб знову ж таки задовольнити їх потреби у здоровій рухової активності, в здоровому способі життя. Програма «Здорова Україна» стартувала рік тому. Вона спрямована на всі вікові категорії та групи населення. Завдяки реалізації проекту «Активні парки», що є частиною загальнонаціональної програми, кожен українець, не витрачаючи кошти на абонементи в спортзалах та тренерів, може займатися спортом, оздоровитись та підвищити імунітет активним навантаженням та займатися різними видами спорту.